Настав час підсумувати події 11 січня. Інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Мої колеги підготували інформацію про наступне. Бійка переросла у смерть. В Мукачівському районі позбавило життя 19-річного юнака. Свято для учасників АТО. Зустрітися разом. Береже Варош. Допомога внутрішньопереміщеним особам. Віфлеємська зірочка. Фестиваль колядників триває. Фестиваль «Червоне вино». Що і поскільки? І чи є попит серед туристів? Хор хлопчиків та юнаків. У Мукачеві відбувся святковий концерт. Чергове жорстоке вбивство трапилось на Закарпатті, цього разу в селі Горонда Мукачівського району. Між молодиками сталася бійка, в результаті якої смертельне поранення отримав 19-річний місцевий мешканець. Що стало причиною сутички та чи затримали ймовірного вбивцю, розкаже Ірина Ковальчук. Бійка між юнаками з сусідніх сіл Жнятино та Горонда для 19-річного Володимира стала фатальною. Хлопець помер у кареті швидкої допомоги. Тоді факт вчився і не пив. Дитина була дуже розумна, і не п'янство. Дуже з файної сім'ї, дуже хороша. Мама його парикмахерка. Володимир Верес вчився в Ужгородському національному університеті на третьому курсі юридичного факультету. У родині залишився молодший брат. Малий не хоче йти до мене. Не може, я вшла. Не хоче він до мене, що він буде робити, не хоче, він не казали йому. Усіх любив, усім допомагав, що я тако. Це не мирнати, коли ти дитина світла, дитина слова не казала, співлога він мені, мамочку, матінку моє. Я не знаю, як це передати. Які звірі, що вони роблять, не куряться, де влада дивиться, чого діти курять наркотики, чого п'ють, чого є без наказу, нічого немає, ніяких. Ось тут, на вулиці Духновича, між будинками номер 147 та 151, розгорілася смертельна бійка. Діти чай пили, укликали їх із двора, і прийшли дві машини з бітами і забили. Єдного сіть, друга виручав. Перед друга вдарили по голові, а він тяг друга, і його вдарили такою. Тут це били, тут біля нашого сього. То машина була, заїхала. Туди, де та некрашена городина, а вони тут забігли, і тут я знав. Я не виділа. Я уйшла, я лим увиділа, що він лежить уже на землі, я му лим помагала. О 17:30 до поліції надійшло повідомлення про бійку в селі Горонда. А через 10 хвилин медики карети швидкої допомоги констатували смерть Володимира. А другого потерпілого, 19-річного юнака, доставили у травматологію Мукачівської ЦРЛ, де він наразі і перебуває. За фактом спричинення умисного тяжкого тілесного ушкодження, поліція розпочала розслідування. За ознаками частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України. У справі триває слідство. Підозрюваного поліція затримала всіх учасників бійки. Стосовно нього обрано міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Фактично є свідки даної події, докази учинені цього правопорушення, тому фактично його затримали на момент скоєння цього злочину, і він є основним підозрюваним. Підозрюваному 22-річному жителі села Жнятино загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. Затримані також і інші учасники інциденту – двоє 19-річних юнаків із села Жнятино та 27-річний мукачівець. Триває слідство. В останню путь проводжатимуть Володимира Вереша 12 січня у рідному селі. В Ужгороді сталася стрілянина. Двоє людей госпіталізовані. Близько 2 години 15 хвилин правоохоронці отримали повідомлення про те, що в магазині по вулиці Капушанській чутно постріли. Як виявилось, між трьома чоловіками виник конфлікт. Один із них застосував пневматичну зброю. Двоє потерпілих, юнаки 24 та 13 років, отримали незначні тілесні ушкодження та одразу були госпіталізовані. Працівники управління патрульної поліції Закарпаття оперативно прибули на виклик та затримали підозрюваного у селі Сторожниця. 43-річний місцевий мешканець мав при собі незареєстрований пістолет, розкладний ніж та газовий балончик. У діях зловмисника вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 296 Кримінального кодексу України.
На Закарпатті туристка зірвалася з обледенілого схилу та скотилася у 300-метрову прірву. Як наслідок, отримала травму ноги та рвані рани кісток рук і не могла самостійно пересуватися. Рятувальникам вдалося дістатися до місця події. Потерпілій негайно надали допомогу. На цей час життю відпочивальниці вже нічого не загрожує. У Мукачеві розпочали збір підписів проти фальсифікації рішень міської влади та будівництва міні-ГЕС на річці Латориця. Активісти розгорнули намет біля міської ратуші. За словами представників громадських організацій, рішення про будівництво гідротехнічних об'єктів на Латориці міська влада прийняла, не врахувавши думку громади. Це спільне звернення громадських організацій, небайдужих громадян міста Мукачева. На початку січня 2018 року в інтернет-ЗМІ опублікований протокол громадських слухань. Будівництво міні-ГЕС міста Мукачево, які нібито відбулися в грудні 2017 року. Цим протоколом фактично підтверджується згода громади міста на будівництво екологічно небезпечного об'єкта. Громадськість міста Мукачева та району стурбована і обурена діями групи посадових осіб Мукачевської міської ради. Громадськість Мукачева та району вимагає визнати протокол псевдогромадських слухань недійсним. Чому ті, хто хоче це будувати, чому це не оприлюднять, не доведуть до громадськості? Натомість приймаються таємні рішення, 6 чоловік вирішує долю всього Мукачева. У мене певні сподівання, що почують все ж таки мешканці міста, які проти, відмовляться від цієї ідеї. Якщо не відмовляться, да, підписи підуть далі вже юридичним шляхом. Будуть запити і до міністерств, до нашої влади, до Закарпатської ради. Про ситуацію, що склалася з імовірним будівництвом міні-ГЕС у Мукачеві, в підсумковій програмі «7 днів» у неділю о 20:20 Вікторія Росул розкаже більше. Словацькі митники прогнозують, що черги на кордоні з Україною протримуються до 13 січня. Наразі на кордонах Словаччини та України чималі черги. Зокрема, на КПП «Убля», «Малий Березний» та «Вишня Нємецьке» Ужгород потрібно чекати кілька годин, аби перетнути кордон з українського боку. Тож подорожуючі мають врахувати, що час очікування за останні дні значно збільшився. Прес-секретар регіональної митниці в місті Михайловце повідомляє, що збільшення часу очікування відбувається в такий період щороку після свят. У зв'язку з масовим поверненням громадян України, які працюють в країнах ЄС. На вулиці Пряшівській Обізні почали ліквідовувати тріщини. Через декілька днів після укладки першого шару асфальту дорога почала руйнуватися. Це викликало обурення у водіїв та жителів, прилеглих до вулиці Пряшівської Обізної районів. Реакція підрядників виявилася оперативною. Так, вже з 10 січня працівники компанії-підрядника почали перероблювати ті ділянки дороги, де були виявлені тріщини. У Хусті організували справжнє свято для бійців АТО та їхніх дітей. Подібний захід організовують другий рік поспіль з метою, аби захисники могли зустрітися разом у дружньому колі, а також привітати зі святами. На святі була і Вікторія Василенець, яка розкаже докладніше про все вже в наступному сюжеті. Вишничні пам'ятав, лише стрільба, війна, все остальне. Там... Власне, 50-річний пан Сергій із Хустського Рокусова перебував у зоні АТО більше року. Каже, що за потреби повернувся би туди ще раз, адже вважає це своїм святим обов'язком. Я б ішов, бо я свої позиції вже знав. У Хусті дякували бійцям АТО вже другий рік поспіль по-особливому. Рік тому перша була ідея підтримати тих дітей і тих воїнів, які на війні, а діти вдома. Трошки нам більше вдалося вже зібрати і хлопців, які повернулися з АТО, ну і зробити невеличке свято для дітей і для них. Так, за одним святковим столом у дружньому колі зібрали захисників з усього району. Зрозуміло, що саме ці люди, вони повинні бути зараз у всіх державних інстанціях, і не тільки в державних інстанціях, а повинні бути на виду, тому що саме завдяки цим людям ми сьогодні маємо незалежність. Мир не стане, але ми будемо пам'ятати про подвиг хлопців, про їхню важку, нелегку там в окопах життя їхнє. І ну, хто як не ми, вони говорили, коли йшли на війну, хто як не ми, педагоги, організуємо для них то свято невеличке. Цього року свято було більш масштабним. З подарунками та насиченою концертною програмою за участі талановитої молоді Хущини та вже відомих на Закарпатті виконавців. Я українці, що гордиці, раді, крім того, на
на святі щедрували та колядували. Захід добра та сімейного затишку відбувся за сприяння народного депутата України Павла Балоги та депутата Закарпатської обласної ради Василя Губаля. Протягом 2017 року закарпатці сплатили понад 215 мільйонів гривень військового збору для реформування української армії. В порівнянні з 2016 роком у минулому році платники області сплатили на 51 мільйон гривень більше патріотичного податку. Варто взяти до уваги, що військовий збір буде сплачуватися і в 2018 році. Його платниками, відповідно до податкового законодавства, є фізична особа-резидент, яка отримає доходи як з джерела їх походження в Україні, так і іноземні доходи. Фізична особа-нерезидент, яка отримує доходи з джерела їх походження в Україні, податковий агент. На Закарпатті офіційно нараховується 5 тисяч безробітних. Про це йдеться в повідомленні Головного управління статистики в Закарпатській області. Відтак, на кінець листопада 2017 року вона склала 5 тисяч осіб, що на 4,5% більше, ніж на кінець жовтня 2017 року. Рівень зареєстрованого безробіття в цілому по області залишився на рівні жовтня і на кінець листопада 2017 року становив 0,6% населення працездатного віку. Комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт», створене в 2017 році, повторно оголосило тендер на закупівлю 10 одиниць 12-метрових міських автобусів на очікувану суму 54 мільйони гривень. Тендер оголошений 9 січня, заявки учасників приймаються до 9 лютого. Аукціон планується на 19 березня 2018 року. Автобуси мають бути поставлені до 31 серпня поточного року. Уряд розробив концепцію збереження та розвитку вузькоколійних залізниць. Документ передбачає подальший розвиток шляхом створення сприятливих умов для залучення інвестицій, вдосконалення системи управління, забезпечення функціонування і доступності послуг для всіх суб'єктів господарювання тощо. У концепції визначені шляхи, засоби та етапи реалізації, а також фінансове забезпечення розвитку вузькоколійного транспорту. В Ужгороді стартував проект «Сокоти свій вариш», мета якого – допомогти внутрішньопереміщеним особам адаптуватися в новому регіоні. Обласний центр Закарпаття – це вже 49-те місто, де реалізується ця ініціатива. За сприяння Міжнародної організації з міграції. Більше про це у сюжеті Тетяни Легези. Щоб громадськість Ужгорода згуртувалася та прийняла в свою громаду внутрішньопереміщених осіб, яких тільки в нашому місті 1200 чоловік. Саме така основна ідея нового проєкту «Сокоти свій вариш». Він вже стартував завдяки підтримці Міжнародної організації міграції. На протязі 6 місяців 2018 року найрізноманітніші заходи по трьом напрямкам діяльності, які визначились, з якими ми визначилися в ході проведення трьохденного тренінгу з тренерами громадської організації «Поруч», які є імплементованою організацією на реалізацію цього проєкту по всій Україні. Міська влада підтримує всі гарні прогресивні починання, які спрямовані на розвиток громади, на адаптацію в нашому суспільстві, в даному випадку переселенців зі Сходу. Це дуже гарний такий об'єднуючий проєкт, який, зрештою, я так розумію, допоможе переселенцям почуватися своїми в цій громаді. Заходи, які відбуватимуться у місті, стосуються трьох напрямків. Це екологія, дозвілля та комунікації, в ході яких будуть проводитись майстер-класи, психологічні тренінги та жваві дискусії. Серія психологічних тренінгів, їх буде щонайменше 6, але ну, ми вже знаємо, що може навіть більше. Ну, якби я хочу сказати, що групи, як завжди, ну, мають бути, ну, це правила проведення тренінгу, групи мають бути там трішки обмежені, але це нічого страшного, ми приймемо всіх, проведемо ще додаткові, якщо потрібно буде, я навіть на це сподіваюся. Тренінги присвячені в масі своїй розвитку комунікаційних навичок, роботі з конфліктами і присвячені, ну, спрямовані на розвиток порозуміння. Заплановано у нас два масові заходи. Один – це фестиваль сімей. До Міжнародного дня сім'ї ми його приурочили. Інший – це до Дня захисту дітей. Свято велике для діточок. Буде у нас
ну, плануємо, що біля Твінца на розі вулиць проводити його на відкритому повітрі. Також ми хочемо проводити майстер-класи по рукоділлю, це різні-різні техніки, і скрабукінг, і декупаж, і миловаріння, що дуже цікаво буде і для нас, і, думаю, для ужгородців. У рамках заходу плануються також тренінги, пов'язані з неформальною освітою. Навчитися, наприклад, писати звернення, розрізняти, чим відрізняється звернення від запиту на публічну інформацію. Ну і далі будуть якісь ще цікаві заходи, про які ми будемо інформувати протягом кожного місяця. Основна цільова аудиторія проєкту – це внутрішньо переміщені особи. Діти та молодь, люди літнього віку, волонтери, ветерани АТО та їхні сім'ї. Але, як неодноразово зазначають керівники проєкту, на своїх заходах будуть раді кожному, хто бажає приєднатися. Закарпатська область отримає понад 11 мільйонів гривень для реставрації Невицького замку. Такі результати – конкурсу на проекти у сфері туризму і рекреації. Проект, зокрема, передбачає реставрацію центральної вежі з повною заміною покрівлі та укріпленням дерев'яних конструкцій, будівництво оглядового майданчика, укріплення стін вежі, реставрацію малої вежі, консервацію руїн замку та впорядкування благоустрій території, встановлення системи зовнішнього освітлення тощо. На Тячівщині триває тур традиційного районного фестивалю колядок серед дітей «Віфлеємська зіронька». Перший день фестивалю пройшов у Бущині, куди з'їхалося 13 колективів району. Як колядували, бачила і чула моя колега Вікторія Василинець. Сім років тому на Тячівщині та Арахівщині за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки запровадили дитячий конкурс колядок, аби увіковічнити традиції колядування наших предків і поєднати їх із іншими культурами, котрі так характерні краю. Рік тому конкурс змінив формат і проводиться вже як фестиваль. Цього ж року розпочати продовжили. Фестиваль «Різдвяна зіронька» вже проводиться поспіль 8-й раз. Значить, дане свято проводиться за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Метою свята є збереження традицій і свято для дітей. Даний конкурс проводиться в окрузі Василя Васильовича, тобто Тячівський і Рахівський райони. Стартував цьогорічний колядницький фестиваль практично одночасно у двох селищах – Тячівському Буштані і Рахівських Ясінях. До слова, у першому місцем проведення стала місцева школа. Шановні краяни, передусім хочу передати всім присутнім вітання з світлими новорічними та різдвяними святами від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Сьогодні жоден колектив і жоден учасник не піде додому без подарунків. Охочих взяти участь у Віфлеємській зіронці щороку вистачає. Цей рік не став винятком. Це було сьогодні 13 колективів, з яких 4 дошкільні навчальні заклади і 9 загальноосвітніх шкіл, де участь приймають 1-4 класи. Сюди з'їхалися колядники з навчальних закладів не лише Буштина, Івонігова, Новобарова, Тереблі, Дулова, Чумалева, Кричева, Колодного, Углі, Малої та Великої Угольки. Свято колядок на сцені відкрили господарі, які поза нею дублювали свої виступи і на камеру. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо. В кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває. Бог прідвічний народився, лунає по світу. Божий люд розвеселився, в небо в зорях світить. І сіяє зірка ясна над вертепом нині. І лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає. Кожний рік ми дуже чекаємо цей фестиваль, оскільки ми учимо нові колядки. Звичайно, діти хочуть багато нового і цікавого знати. Як ви знаєте по історії, святе Різдво – це є свято душі, свято самого приємного, свято самого спокійного, свято дуже радісного. Як ми вже знаємо, свято Різдво почали святкувати у 353 році. Перше, коли промову зробив папа Глібера, який започаткував це свято, але його фактично почали праздновувати у 431 році. Історія сама свята дуже цікава. Виступи дітей не могли не вразити присутніх своєю неординарністю і оригінальністю, цікавими та яскравими костюмами, виготовленими власноруч декораціями, новими і вже відомими колядками. А також не могли не подарувати їм купу позитивних емоцій та справжній різдвяний настрій.
Як усім відомо, на Різдво Христове народився маленький Ісусик. Діва Марія його народила не в царських пеленах, а між вівцями та конями. На Різдво ходять колядувати. І сьогодні ми прийшли в Бушнина колядувати. Діти ознайомляться з традиціями, народними звичаями. Вони так переживають, готуються до цього фестивалю, радівчі. Чи довго готувалися до фестивалю? Не довго, за канікули. Ми вже 4 роки тому назад були. Цього ми свято готувалися десь приблизно місяць, бо нам дуже важко, тому що діти не українсько мовні, а нам треба було по-ангельськи, тому дуже важко було, але з часом кожен день репетиції нам вийшло вивчити так, як ми хотіли. Це традиція, ми з цим показуємо любов до нашого краю, до наших традицій, українських народних, так само і угорських народних традицій. Усі учасники отримали солодощі, а кожен навчальний заклад, який вони представляли – подарунки. Іграшки, ігри для розвитку та спортивний інвентар. Хочемо подякувати Василю Васильовичу за всяку організацію, за цей свій святкове свято. Як вам виступалося, які колядки співали? По всьому світу стала новина, Бог все рождає, та й на Різдво Христове. В Мукачеві стартував фестиваль «Червоне вино». Приватні винороби області традиційно пропонують мукачевцям та туристам скуштувати їх авторські напої. Чи змінились смаки любителів сонячного напою та яким винам віддають перевагу гості фестивалю цього року, дивіться в сюжеті Світлани Комлєвої. Дуже смачне. Дуже вкусне вино, дуже вкусне вино. Смак та аромат закарпатських вин дійсно неповторний, кажуть гості фестивалю. Сухі, десертні, напівсолодкі, білі, рожеві та червоні. Кожен обирає те, що до вподоби. Мені кажется, из-за того, что здесь выращивается виноград собственный, то есть вино должно быть вкусным и хорошим. На самом деле я люблю, и надеюсь, может, мне кто-то посоветует, я люблю сухое вино красное. Вот насколько местные виноделы делают такое вино мне. Вино дуже смачне. Взяли додому декілька видів. Смачне дійсно вино. Бограч дуже класний. От там. Ось там. Когда приїжджаєш в какое-то любое место на Закарпатті, везде там є какое-то своє вино интересное. Поэтому вот хотим сьогодні здесь все изучить, как здесь, какие вина и вообще, что это такое закарпатское вино. Найголовнішим фактором при виборі сонячного напою є індивідуальні смакові вподобання кожної людини, кажуть винороби. Загально в мене 80% біле вино і майже 80% сухе. Цього року учасники червоного вина пропонують гостям свята як свої найвідоміші сорти, так і дивують новинками. Ми крім тих відомих, знаних в Мукачеві, мукачевцями, гостями Мукачева вин, зараз привозимо ті вина нові, які вступають в плодоношення. Це австрійський Дорнфельдер. І з ними, з цим австрійським сортом, ще є 4 сорта, які вже дають перший, вони вже 6-й рік їм, і дають перший вже. Цим я дивую тут українців, тут мукачівців. В цьому році це зроблено з 3 сортів вин. Це Каберне, Мерло і Одеський Чорний. Є у нас зараз дуже хороше вино, це десертне авторське вино «Біла принцеса». Жоден фестиваль «Червоне вино» не обходиться і без традиційного глінтвейну. Цей глінтвейн робиться з червоного сухого вина. Додається мед по вкусу, лимон, куриця, гвоздика, яблуко. І підігрівається на вкус такий. Смотри, який вкус. Я грію до 50 градусів вина. Туристам подобається. Треба би сніг, щоб було краще. За келих вина в середньому просять 20 гривень. Приблизно стільки ж коштує і глінтвейн. Поласувати на фесті можна і традиційними закарпатськими стравами. Ціни практично не відрізняються від минулорічних. Придбати тут можна і сувеніри, вироби хендмейд, медову продукцію. Цього року винний фест буде тривати 6 днів. Перші дні свята відвідувачів не так багато, як хотілося б, кажуть учасники винного свята. Однією з причин називають віддаленість фестивального містечка від центру. Я думаю, що п'ятниця, субота, неділя буде більше народів, більше туристів. Коли було ще раніше в центрі, то теж було дуже прекрасно. Знаєте, як вам казати, що людям треба привикати, центр є центр, але хто-небудь гуляв трохи, знаєте, що в самому центрі завжди щось зупинялися, випили, поговорили з друзями, і так далі. Такої ж думки дотримуються і самі мукачівці. Як на мою думку, в центрі було цікавіше. Люди, якщо було, йшла
в центр, чи на ринок, чи куди, і то було по дорозі. А це вже трошки збоку і треба час виділити, щоб сюди приїхати. Переможців «Червеного вина» оголосять у неділю. До слова, 11 січня міжнародний фестиваль вина стартував і в обласному центрі Закарпаття. Офіційне відкриття відбудеться у п'ятницю. Тривати свято буде упродовж 4 днів аж до Дня Василя. Запрошую вас в Ужгород на фестиваль вина, де будуть представлені винороби із Закарпаття, а також з сусідньої Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі, Македонії. На Різдвяні свята у Мукачівському соборі Успіння Пресвятої Богородиці хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи подарував жителям міста та гостям краю вже традиційний концерт з світовими колядками та класичними творами. На святкове дійство завітало багато гостей. На концерті була і наша знімальна група, тож мої колеги вже готові ділитися враженнями. Під час різдвяних свят Мукачівський хор хлопчиків та юнаків влаштував святковий концерт для жителів міста та гостей краю. Концертна програма різдвяна, звичайно, в першу чергу складається з колядок і світових різдвяних пісень. Так само тут є українські щедрівки. В цьому концерті ми будемо співати і частину з кантати Баха, частини із меси італійського композитора Джузеппе Зельолі. Розпочинали концерт відомою українською колядкою «Добрий вечір тобі, пане господарю». Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий, народився. Керівники хору розповідають, до колядування готуються дуже ретельно. Вони до коляд готуються дуже ретельно, і практично з грудня місяця ми почали підготовку. Вивчають партії, здають партії, вони, кожен знає, хто як здав, кому ще треба які твори перездати, щоб брати участь у різдвяних концертах. З різдвяною концертною програмою хор хлопчиків з грудня місяця виступає не лише по Україні. 11 різдвяних концертів. Ми почали 16 грудня в Чехії. Там були три концерти. Приїхали 23, 25, 26 грудня в Мукачеві, в Бергові. Були різдвяні концерти. Сьогодні був зранку і тепер ввечері. І далі буде в Ужгороді 11, 12 в Сваляві і 14 в Чинадіїві. В програмі концерту лунали не лише українські пісні, а й пісні світової класики. Художній керівник хору розповідає, що з кожним роком охочих співати стає все більше. Мукачівська хорова школа щорічно поповнюється хлопчиками 6 років, які поступають в хорову школу. І, звичайно, я радію з того, що бажаючих вчитись в хоровій школі хлопчиків та юнаків є багато. І найголовніше, що це навчання приносить їм по-справжньому виховання, загальне людське виховання, ну і, безперечно, музичне виховання. Тож хор хлопчиків ще не один рік буде поповнювати українську та світову сцену приємними та професійними голосами. Такою звісткою я завершую інформаційний випуск 11 січня. Вже завтра поговоримо із вами про таке. Музей Леквару – туристична родзинка Закарпаття. Фестиваль колядок «Віфлеємська зірочка» триває. Питна вода – чи вирішать проблеми Хуйського району? Ці та інші новини можете побачити на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Дякую вам за увагу, тільки хороших новин бажаю. Зустрінемось в цій студії вже завтра. Бувайте!